Друзі, всім привіт! Сьогодні 18 березня, 26 рік. Я вітаю вас на моєму каналі. А сьогодні 18 березня. Не забудьте сьогодні зранку приділити трішки уваги собі, наприклад, занотувати плани чи почати практику, про яку давно думали. Така маленька дія може покращити весь ваш день. Якщо чесно, я чекала більш ефектної нотки, більшої ефектності від цього календаря передбачень. Поки що не бачу нічого ефектного в цих передбаченнях. І взагалі навіть як сама думка транслюється кожного дня. Да? Не бачу нічого там вау в цьому календарі. Ну, подивимося, що далі буде. Може воно поміняється на щось краще і будуть дійсно якісь такі, знаєте, емоційні вибухи в цьому календарі. Друзі, зараз ретроградний Меркурій. Я колись казала вам, що заблокувала одного Андрія, так цей Андрій, він там писав багато чого, але саме цікаве, знаєте, що він колись мені написав? Аріна, ви не той контент створюєте. Вам треба було створити контент гадательний. Карти Таро, значить, гадання. От тоді вас би дивилися наші люди, і у вас би були дуже величезні перегляди. Можливо, і так, друзі. Але сьогодні про ретроградний Меркурій. Не тому, що я так, знаєте, прихильниця астрології, а тому, що щось в цьому є. От дивіться, за часів Єгипту, ви знаєте, що в мене був тревел-канал, і він був популярний канал, єгипетсько-турецький. Також ми транслювали Туніс, Дубай 2 рази ми були в житті в Об'єднаних Арабських Еміратів, зараз пригадуємо цю казку. І, значить, ось такий тревел-канал був. Наші подорожі сімейні ми показували. Але коли були єгипетські часи, у нас же ціла плеяда наших блогерів українських показували Єгипет. І ми один одного, значить, підтримували в цих показах. Єгипет був настільки у нас номер 1, що ми всі туди їздили і показували. І якось прийшов час, і ми з Колею, з моїм Миколою, купили камеру Sony X3000. Ми і зараз знімаємо цією камерою. Ось ми були в Єгипті влітку 25-го року. Ось, наче нещодавно, да? Уже рік буде скоро. Так от, коли ми були в Єгипті, ми теж цією камерою дещо знімали. Особливо підводні зйомки Червоного моря Коля дуже любить знімати цією камерою. Камера крута. І до чого я веду? Ми її в 19-му році купили, і все було добре. І коли ми полетіли в Єгипет в 20-му році під час пандемії, там у Миколи під час зйомки в Єгипті камера впала, і там відійшов проводок, один із проводочків в системі. Це потім нам вже пояснили, коли ми ремонтували цю камеру. Так от, упала камера, і далі у відео вже було видно, що з камерою щось не те. Був такий легкий туман на зображенні. А оскільки камерою X3000 ти коли знімаєш, і вся ця лінійка камер Sony, коли ти знімаєш, там же ж немає оцього віконця екрану, ти не бачиш, що ти знімаєш. Ти просто направляєш камеру на об'єкт, знімаєш. До речі, звук пише ця камера просто офігітельно. Але ти не бачиш, що ти знімаєш. Просто направляєш, а там все це входить, тому що там широкий кут, класно знімає камера. От. І ми не бачили, що там вже є дефект у зйомці. І коли ми вже приїхали додому, ми монтували це відео, ми побачили, що там іде завуальований такий, як туман в одному відео, там, де ми купаємось
в басейні з набігаючою хвилею в готелі Стела ді Маре в регіоні Макаді-Бей. І так от ми тоді засмутилися, а виявляється, що тоді був ретроградний Меркурій. Зараз ви зрозумієте, до чого я веду. До речі, ті камери тоді мали всі блогери нашої спільноти єгипетської, і у Крилова була така камера. Ну, я не знаю, такі номери у них були чи ні, але у нас було X3000, є вона, ця камера зараз у нас. І у Крилова була ця камера, і у Саші Лівіцького, і у Саші Океанського, у Діми Судакевича, у Іллі Сергійовича, не пам'ятаю, була така камера чи ні. Ну, коротше, у багатьох наших блогерів, які тоді показували Єгипет, у нас у всіх була ця камера. І от коли я змонтувала виставила те відео, а потім ми поїхали в цьому ж році в Туреччину, в Сіде, Жадор Делюкс, готель шикарний. І там теж, не у всіх відео, але у деяких відео теж була ця проблема, завуальована така зйомка. Туман такий, як знаєте. Боже, я в сльозах. Що це таке з камерою? Я під час монтажу бачу це все. У мене шок, що робити. А син мені говорить: мама, а що у нас там з цією камерою? Що у тебе там з гарантією? Я кажу, гарантія ще є. Швидко ремонтувати. І потім мені ще написав Саша Лівіцький, каже, а що це у вас з камерою? Я кажу, так і так. Він каже, так, камера, якщо вона в гарантії, вона підлягає негайному ремонту. І я, це ж двох чоловіків послухала, сина і Сашу Лівіцького, і бігом, значить, ремонтувати камеру. Ми її відремонтували. Тоді був ретроградний Меркурій. І коли ми повернулися з поїздки, до речі, тоді, ото як назнімали такого туману, то у сусідки полетіла стиралка, і вона затопила навіть деяких. То це було декілька років тому, ще до війни. І є що згадати з цим ретроградним Меркурієм. І не вір в це все. Получається, що треба вірити. От, друзі, так я ж до чого веду? Це ж минуле відео, я показала, що я вибираю телефон, і мені вже мої глядачі накидали варіантів. Я не знаю, який я буду брати телефон. Чи iPhone 17 Pro, чи Samsung S26 Ultra, чи іншу модель, чи Xiaomi. Xiaomi зараз модно, до речі, говорити. Xiaomi в усіх оглядах зараз фігурує слово Xiaomi. Чи цей телефон, там з камерою Leica. Ну, коротше, варіантів дуже багато, друзі. Я ще не знаю, і я заспокоїлась, тому що ретроградний Меркурій закінчується 20 березня. І вже після цієї дати я вже буду оприділятися і думати, що там у мене, які мої бажання і як вони співставляються з моїм гаманцем, тому що залазити в кредити я не хочу. S26 Ultra коштує 74 тисячі гривень. Цей телефон. Ну, розумієте, мені треба не дзвонілка, не Інстаграм і не просто фотки. Я ж блогер. Мені потрібна камера, мені потрібна стабілізація, ці всі нюанси, розумієте? Тому я шукаю шукаю камеру в формі телефону. Чому ми тоді на Sony X3000 знімали і були всі задоволені? Знаєте, таке задоволення було сумнівне. Ти знімаєш, треба весь матеріал скинути на комп'ютер і вже з комп'ютера в програмі монтувати відео. Це все ускладнює процес. А YouTube любить потік, він любить відео за відео, відео за відео, щоб у блогера була двіжуха на каналі, розумієте?
Тому я камеру дав, в мене є ця камера X3000, ми її відремонтували в свій час. Вона знімає офігітельно. Ви дивилися в плейлисті Єгипет 2025 зйомки підводні. Це Коля робив цією камерою. Камера чудова, але знову ж таки вона ускладнює роботу блогера. Знімаєш на камеру, потім скидаєш на комп'ютер. Ну, я ж кажу, потім в програмі монтуєш. Це все такі кроки, знаєте, трудойомкі, об'ємні і по часу затратні. Тому зараз блогери знімають на телефон. А для того, щоб на телефон знімати, там повинна бути хороша камера. Ось так, друзі. Ну і я ж хочу вам розказати про цей ретроградний Меркурій. Значить, це астрономічна ілюзія зворотного руху планети, яка в астрології асоціюється із затримками, непорозуміннями та збоями у комунікації. Затримки в аеропортах є, викликані війною Ірану з Ближнім Сходом. Все, що ми бачимо на Близькому Сході, этот фейерверк устроїв Іран. Ну, коротше, із затримками. Літаки літати не можуть. Ось вам затримка. Так, далі. Збоями в комунікації. Поговоримо. І техніці. Збоями в комунікації і в техніці. В техніці точно. Нещодавно на Ютубі навіть був збій шалений. Заходжу в творчу студію, там всі дані позбивані по нулям, прочерки скрізь стоять і так далі. Я зрозуміла, що щось в ютубчику в той день було не то. Потім в деяких блогерів теж почула, що вони побачили цю тенденцію в ті дні, що щось було не то і не так. Ось вам збої в техніці. І взагалі в соцмережах. Проявляється як перешкоди у справах, зриви поїздок, ви чуєте? Помилки в документах, повернення колишніх партнерів або старі незавершені завдання. Період триває близько 3 тижнів. Так, збої у спілкуванні. Непорозуміння з колегами, друзями та близькими. Листи потрапляють не за адресою, важлива інформація губиться. Проблеми з технікою як відбуваються? Що це таке? Поломки гаджетів, комп'ютерів, побутової техніки, збої в роботі зв'язку та інтернету. Бачили ми ці збої в ютубчику? Бачили. Далі. Транспортні затримки, скасування рейсів, затори, поломки автомобілів, помилки в навігації. Що тільки вироблялося і робилося, да? В аеропортах світу, не тільки там Об'єднані Арабські Емірати, а взагалі в аеропортах світу. Так, далі. Документальні помилки. Помилки в договорах, затримки в підписанні паперів, проблеми з фінансовими платежами. Друзі, я вам це читаю не тому, що це зараз написано, а це взагалі от в Гуглі інформація, що таке ретроградний Меркурій. Ви зрозуміли? І воно як співпадає з усіма оцими прошарками життя. Далі, що рекомендується робити? Замість старту нових проєктів краще займатися завершенням старих справ, наведенням ладу в документах, ремонтом техніки та рефлексією. От я і займалась на своєму каналі рефлексією. Пам'ятаєте, я зняла 2 відео «Не летіть» і «Виліт скасовано». Це були дійсно рефлексії початку війни і як нас застала війна в туристичній поїздці і що ми робили. Оце вам рефлексії були у мене. Далі. Чого краще уникати? Підписання важливих договорів та укладання угод, купівлі дорогої техніки, автомобілів, гаджетів. Цього треба уникати.
Планування важливих подорожей, якщо це можливо. Пам'ятаєте, як я написала в заголовку до відео? Моя дружня порада. Скасуйте готель, бронювання, виліт. Ось, будь ласка. Планування важливих подорожей, якщо це можливо. Уникати. Уникати тут написано. Перший у 26-му році ретроградний Меркурій триватиме з 26 лютого по 20 березня. Оцей весь важливий період часу, коли почалася війна Ірану з навколишніми країнами, і аж до 20 березня оце все буде тривати. В цю п'ятницю він уже закінчується, цей ретроградний Меркурій. І у нього буде 3 періоди в 26-му році. Перший період – 26 лютого, 20 березня. Другий період – 29 червня, 23 липня. І третій період – 24 жовтня по 13 листопада. Ось так. І ви знаєте, уже я із свого досвіду дивлюся, що щось в цьому є. Я ж вам почала відео з того, що навела приклади, да? Як проявлявся оцей ретроградний Меркурій у нас, у нашому житті, у наших мандрах, у нашому досвіді туристичному. З камерою такі були проблеми. Ну потім ми вже, здали в ремонт, і, слава Богу, що була гарантія, і нам безкоштовно Sony відремонтувала, ця компанія нам відремонтувала безкоштовно камеру. І там причина була названа, Коля краще знає, я менше туди лізла, але знаю, що там якийсь проводочок якийсь відійшов, і тому зображення було таке мутне, як в тумані. Ви зрозуміли, що таке ретроградний Меркурій? Тобто зараз не можна було робити ось цих кроків. Ну, я поїхала ще там в магазини в деякі, подивилася. Розглядаємо декілька варіантів. На чому я зупинюсь, я не знаю. Ще раз говорю, що не хочу влазити в кредити. Хочу взяти таку модель телефону, щоб відразу суму заплатити. А ви знаєте, що я не люблю кредити брати. Я люблю відразу заплатити суму і купити річ. Дівчата, ну як мої сережки вам? Знову знімаю ввечері. Ну а що? Я вдень працюю. Мені ніколи робити огляди магазинів. Мені ніколи, інколи таке враження, що ніколи жити. Постійно на роботі працюю. Оце ввечері зараз записую відео. І хочу його випустити прямо зараз, тому що я 2 дні не з'являлася у себе на каналі. Це вчора і позавчора. І, треба, щоб вже було відео. Це нікуди не годиться, як то кажуть, прогулювати свою ютубівську роботу. Ось так поговорили. Щодо здоров'я. Тут не написано було, але я навіть знаю, тому що я слухала, дивилася. І Анжелу Перл, я дивилася, як вона розказує. Щось вона мені останнім часом не дуже подобається. Раніше я її дивилася більше. Так от, теж розказують, що під час ретроградного Меркурія краще не робити операції, не робити ніяких медичних втручань. Перечекати цей період, тому що це нехороший період, вважається. У справах, у починаннях, у закладенні якихось проєктів. Треба прислухатися до цього всього. Я ж кажу, не дуже то я і астрологиня велика, але я ж кажу, на своєму прикладі оце таке у нас було, і тепер я, знаєте, волею-неволею я прислухаюся до цих моментів, тому що закони, знаєте, всесвітні закони, воно може бути, щось в цьому є, щось в цьому є. Друзі, напишіть свої коментарі.
Хто дивився відео перший раз, будь ласка, підписочка, лайк, коментар. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. І до зустрічі на каналі. Я думаю, ця зустріч буде вже зовсім скоро. Па-па. Ходіть здорові, бережіть себе.